ЖЕО – це добре чи погано? Думки віничан розділились. Наразі ця організація замість колишніх ЖЕКів утримує будинки та контролює підрядників, які обслуговують житловий фонд. Втім, діяльністю альтернативної структури задоволені не всі. Скажеться, що доводиться більше платити, та ще й приватній, а не комунальній структурі. Інші ж спільно з житлово-експлуатаційним об'єднанням реалізують капремонти у будинках. Думки «за» і «проти» збирала Ірина Дідух. Іван Капля – представник ініціативної групи, яка не задоволена роботою житлово-експлуатаційного об'єднання. Каже, мешканці 44-го будинку, що по Литвиненка, договори про перехід на обслуговування ЖЕО не підписували. Стверджують, платити тепер доводиться більше. Обурює людей і те, що гроші вони віддають не комунальній, а приватній структурі. Чому ті кошти, які могли піти в міський бюджет, йдуть зараз зовсім в іншу сторону, як кажучи? Але саме головне те, що ЖЕКи ми сьогодні не можуть самі виконувати роботу в нашому об'єднанні, їм забороняють брати роботу. І саме головне – це те, що десь 40 з лишнім відсотків оплати сьогодні збільшилось, люди платять більше. ЖЕКи свої вже віджили, запевняють у міській раді. Кажуть, раніше контори самі замовляли роботи по будинках, самі їх виконували, самі ж і контролювали. Тому виходило не завжди якісно та вчасно. Насправді ж займатися цим повинні управляючі організації, кажуть чиновники. Мовляв, це світова практика. Для органів місцевого самоврядування є невластиві функції по обслуговуванню житлового фонду і тому подібне. Чому? Тому що давайте так, органи місцевого самоврядування вони здійснюють управлінські функції, а також надання адміністративних послуг. Все, що стосується обслуговування житлового фонду, якщо взяти кругом у всьому світі, то це зроблять управляючі компанії. Але у нас нормальне законодавство, який би регулював цей процес, навіть перехідний процес, просто ще немає. Директор ТОВ ЖЕО В'ячеслав Гребінь пояснює, плата за обслуговування зросла, бо виконаних робіт побільшало. А без цього ніяк. Каже, якщо за будинками, які вже давно потребують ремонту, не слідкувати, то вони взагалі стануть непридатними для життя. Реально тарифи не зросли. Ті тарифи, які були при ЖЕКах, то вони і залишилися. В рішенні це вказано, що нам дозволить користуватися тими тарифами, які були обраховані попередніми ЖЕКами. Зросло наповнення тарифу. Якщо раніше на будинок слюсар або покривельник заявлявся, дай Бог, раз на півроку, і відповідно виконувалася частинка якоїсь роботи, вона йшла в нарахування, то зараз ми, за рахунок того, що ми чітко плануємо, які роботи, коли треба виконувати, ми наповняємо будинок під саме, ну, під зав'язку, скажімо так, граничного тарифу. Дмитро Трубніков – старший по будинку, що за квартал від Литвиненка 44. На відміну від сусідів, тісно співпрацює з ЖЕО. Разом з їхніми інспекторами обстежив свій будинок, склали відповідні акти, в яких чітко визначили, що і де потрібно поремонтувати. Тепер тільки контролює роботи. Серед них – відновлення покрівлі. На згадку, зберіг фото старого даху. Зізнається, раніше той був схожий на решето. Коли люди дзвонили, и кричали: спасите ради бога, из розеток вода вытекала, с лампочек текла. Ну, то есть она находила все ходы, где только можно было. Теперь, пожалуйста, я только смотрю по этому плану. У меня с первого по пятый, уже до четвертого дошли. Вот, за 2 года до четвертого подъезда дошли, уже по кривлю зробили. Про нарікання з боку мешканців у ТОВ ЖЕО знають. Проте говорять, одразу відремонтувати та полагодити мережі у майже 800 будинках не вдасться. Роблять це поступово. Почали з найбільш проблемних. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».